227 років тому на березі Чорного моря було засновано найкраще місто на землі. Я жил тогда в Одессе пыльной. Там долго ясны небеса, там хлопотливо тор кабельный, свои подъемлет паруса. Там все Европой дышит, веет, все блещет югом и пестреет, разнообразностью живой. Так, у далекому 1823 році описував Одесу видатний письменник Олександр Сергійович Пушкін. А якою є Одеса очима членів парламенту старшокласників міста Одеси? Квітучою, південною пальмірою, рідною мамою, столицею гумору та просто найкращою у світі. Одесо, бажаємо тобі процвітання, прогресивного розвитку, світлого майбутнього, а також залишатися перлиною Чорного моря для кожного українця. Я вижу везде твої ясні зорі, Одеса. Со мною везде твоє небо і море, Одеса. И в сердце моем ты всюду со мной. Одесса, мой город родной!